Серія фільмів «Хрещений батько», відеогра «Мафія» – «The Old Country», сюжет про криваві розбірки на Сицилії, сімейну честь та кодекс мовчання Омерта створили уявлення про страшну італійську мафію, яка постає як закрите братство зі своїми правилами, судами та законами, де всі конфлікти вирішуються всередині клану, а звернення до держави вважається щурівством і зрадою. Реальна ж історія італійської мафії менш романтична і значно небезпечніша. Насправді, кодекс честі часто закінчувався там, де починалася перспектива довічного ув'язнення. Після масштабних арештів у 1990-х сотні мафіозі переходили у роль інформаторів в обмін на пом'якшення покарання, розриваючи всі схеми та зв'язки. І найбільша помилка вважати, що злочинні організації існують окремо і поза державою. Бо сила мафії ніколи не полягала лише у зброї, рекеті чи наркотрафіку. Її головною зброєю була здатність проникати туди, де ухвалюються рішення – у мерії, суди, закупівлі, політичні партії та парламент. Історія сучасної Італії – це історія багаторічного співіснування держави і кримінальних кланів, бізнесу і політичної еліти. Саме Італія стала батьківщиною найвідоміших злочинних мереж – сицилійської Коза Ностра, Каморра, неаполітанська структура з регіону Кампанія, що трималася на контролі за роздрібною торгівлею, будівництвом і утилізацією відходів. І 'Ндрангетта – калабрійський клан, який тривалий час лишався в тіні двох попередніх, а сьогодні генерує доходи на рівні близько 5% ВВП Італії. За даними дослідницького інституту Демоскопіка, річний оборот цього клану сягає 53 мільярди євро. Якби 'Ндрангетта була компанією, вона була б однією з найбільших в Італії, обігнавши легальних промислових гігантів. І все це відбувалося в одній з найбагатших держав світу. Італія є членом G7, однією із засновниць Європейського Союзу та сьома економіка світу за номінальним ВВП. Однак разом із цим, за темпами зростання ВВП, Італія – стабільний аутсайдер Єврозони, що входить у трійку найслабших економік ЄС у 2025 році. За оцінками Європейської комісії, економічне зростання Італії у 2024 році сповільнилося до 0,7%, а у 2025 році і ще до 0,4%. У той час, як середній темп зростання Єврозони у 2025 році становить близько 1,5%. Тобто, італійська економіка зростає майже втричі повільніше за середній рівень її європейських партнерів. Мафія в Італії зрослася з державою через контроль над держзакупівлями, будівельними тендерами і місцевою політикою на півдні. Політики отримували голоси. Бізнес – контракти, мафія – гроші. У програші залишалися лише платники податків і розвиток країни. Це історія про те, як організована злочинність навчилася працювати не проти держави, а через державу. І про те, як у 1992 році це почало руйнуватися. Тоді одночасно вибухнули два фронти війни. На Сицилії антимафіозні судді розпочали безпрецедентний наступ на мафіозні клани. У Мілані прокурори запустили розслідування «Чисті руки», яке викрило систему політичної корупції, що десятиліттями пронизувала практично всі провідні партії країни. За лічені місяці впала політична система, яка керувала Італією майже півстоліття. Зникли партії, десятки міністрів, депутатів, мерів та бізнесменів опинилися під слідством. А сама країна вступила в кризу, яку історики називають переходом від першої до другої республіки. У цьому відео ми розберемося, як мафія змогла проникнути в саме серце демократичної держави і стала співвласником держави, як Італія спробувала розірвати цей союз і як це вплинуло на розвиток держави сьогодні. Сучасна мафія – це вже не лише люди зі зброєю у темних провулках. Це підставні компанії, державні тендери, фінансові потоки, дивні транзакції і схеми, які часто видно не в кіно, а в таблицях. Саме тому сьогодні з корупцією та шахрайством борються не лише прокурори, а й люди, які вміють працювати з даними, знаходити аномалії, бачити зв'язки і розуміти, де гроші зникають у тіні.
Поки одні бачать просто цифри, інші бачать у них ризики, рішення і кар'єру з IT-зарплатою. Якщо ви відчуваєте виснаження та фінансову стелю, час змінити сферу. Дата-аналітик у GoIT – це мізки бізнесу. Ви аналізуєте дані і кажете компанії, що принесе успіх, а що злив бюджету. Це стабільність, свобода працювати віддалено і оплата за навички, а не за відсиджені години. Не вірите на слово? Спробуйте самі. Реєструйтеся на безкоштовний інтенсив від GoIT. Напишете перший SQL-код і зрозумієте, як дані керують світом. Жодних ризиків. QR на екрані. Посилання залишаємо в описі. Переходьте. Італійська мафія утворилася як відповідь на провал держави після об'єднання Італії 1861 року, коли п'ємонтський уряд різко запровадив централізовані податки, призов і земельні реформи, але не створив дієвого механізму виконання законів. Виник вакуум влади, і його хтось мав заповнити. На Сицилії віками панувала система латифундій, величезних маєтків, власники яких жили у містах і не з'являлися у власних володіннях. Управляли цими землями посередники-орендарі, управителі. Вони наймали озброєну охорону, кампієрі, для захисту маєтків від бандитів в умовах беззаконня. Ці приватні армії поступово зрозуміли свою силу. Спочатку охороняли власників, потім почали вимагати у них гроші за захист, а згодом стали реальною владою на місцях, сильнішою за державу. У середині 19 століття Західна Сицилія домінувала у світовому виробництві цитрусових. Лимони і апельсини масово купувала Північна Європа, а британський флот закуповував лайми тоннами проти цинги. Лимонні гаї потребували великих вкладень капіталу. Мафія виникла там, де держава була найслабшою, а економічна цінність найвищою. Вона продавала те, що мала надавати держава. Захист права власності. Поки в державі не побудовані інституції, попит на приватний захист зберігається. Історично сформувалися 4 окремі організації, кожна зі своєю логікою. Коза Ностра – сицилійська мафія, найстаріша і найвідоміша на Заході. Саме її спочатку і називали словом «мафія». Має централізовану структуру з ієрархією родин і комісією, що координує клани. Каморра – неаполітанська структура із регіону Кампанія. Більшість істориків вважає, що вона зародилась у тюремних бандах Неаполя незадовго до об'єднання Італії. Її принципова відмінність – відсутність єдиного центру. Це близько 180 незалежних кланів, що контролюють райони Неаполя і околиць, які то укладають союзи, то воюють між собою. Ндранґета – калабрійський клан, який найдовше лишався в тіні, а сьогодні є наймогутнішим. На відміну від сицилійської мафії, базові осередки будуються на кровній спорідненості. Родина і її родичі контролюють усі незаконні операції на своїй території. Це робить організацію майже непроникною для слідства. Саме завдяки цій згуртованості Ндранґета стала домінувати в європейському наркотрафіку. У 2023 році італійська влада провела найбільшу операцію проти Ндранґета, заарештувавши 132 члени у 10 країнах – Бельгії, Німеччині, Італії, Франції, Португалії, Словенії, Іспанії, Румунії, Бразилії та Панамі. Сучасна італійська судова система розгорнула проти цих синдикатів безпрецедентний юридичний та силовий апарат. Першим інструментом є суворий тюремний режим 41 біс, створений спеціально для лідерів мафії. Він передбачає повну ізоляцію в одиночній камері, цілодобове відеоспостереження, обмеження побачень до 1 на місяць через броньоване скло та жорсткий контроль усієї кореспонденції, щоб повністю відрізати боса від можливості керувати кланом із тюрми. Паралельно діє інститут каяття – програма захисту свідків, яка надає колишнім мафіозі суттєве скорочення термінів ув'язнення та зміну ідентичності для усієї родини в обмін на порушення мовчання. Це дозволяє судам проводити гігантські макси-процеси, де на лаві підсудних одночасно перебувають сотні членів одного синдикату. Як це відбулося під час масштабного судового удару по Ндранґеті, коли у ході
координованої операції італійська влада заарештувала 132 члени угруповання одночасно в 10 країнах світу. Головним же кошмаром для сучасного мафіозі є не стільки тюрма, скільки втрата статусу і грошей. Тому італійські суди активно застосовують механізм превентивної конфіскації майна на основі закону Роньолі Ла Торре. Прокурорам не потрібно чекати фінального вироку суду. Якщо фінансова поліція бачить, що офіційні доходи підозрюваного є мінімальними, а він фактично володіє активами на мільйони євро, суд арештовує і вилучає це майно негайно, перекладаючи тягар доведення легальності грошей на самого власника. Ба більше, конфісковані вілли передаються під дитячі садки чи поліцейські дільниці, а кримінальні землі віддаються аграрним кооперативам, які випускають легальну продукцію. Оскільки сучасні кримінальні лідери перейшли у цифровий простір, суди отримали санкції на тотальну цифрову війну. Мафіозні статті є єдиними, за якими судді дозволяють дистанційно заражати смартфони підозрюваних державними вірусами-шпигунами, які непомітно вмикають мікрофон і камеру у будь-який момент, а прослуховування дозволено записувати без часових чи локаційних обмежень. Для захисту легальної економіки судова система разом із префектурами використовує антимафіозну заборону. Якщо суд бачить бодай опосередкований зв'язок комерційної фірми із кримінальним кланом, компанія миттєво втрачає право брати участь у державних тендерах. У неї відкликають ліцензії, рахунки заморожуються, що означає фінансову смерть для підставних фірм. Якщо ж криміналітет проникає у місцеве самоврядування, спеціальна судово-адміністративна комісія має право повністю розпустити міську раду або мерію, звільнити депутатів і мера та передати управління містом на строк до 2 років спеціальним комісарам із Риму для повної зачистки бюджетних потоків. Більше 1 з 5 роздрібних продавців в Італії віддають частину виручки рекетирам, і щонайменше 20% підприємств стикаються із стягненнями. Для більшості фірм простіше домовитись із злочинцями, ніж їм протистояти. Присутність організованої злочинності за 30 років із середини 1970-х до середини 2000-х спричинила 20% сукупної втрати ВВП на душу населення в Італії. Порівняння реального і гіпотетичного розвитку регіонів показує, присутність мафії в регіоні знижує ВВП на душу населення на 16% через заміщення приватного капіталу менш продуктивними державними інвестиціями. Це замкнене коло, яке відтворює себе десятиліттями. Лише 1 із 10 іноземних інвесторів в Італії засновує компанії на півдні країни. Решта йде на північ, туди, де суди працюють, де контракти виконуються і де немає ризику, що до тебе прийдуть із пропозицією. Станом на 25-26 роки це замкнене коло зазнало змін. Епоха відкритого вимагання здебільшого відійшла в минуле, поступившись мовчазній мафії. Джерелом збагачення для кримінальних кланів стали фінансові потоки Національного плану відновлення та стійкості, у межах якого Італія отримала від Євросоюзу понад 190 мільярдів євро. У період із 2021 по 2024 рік виявили понад 1,3 мільйона підозрілих фінансових операцій, пов'язаних із державними тендерами. Мафія проникла в сферу легального бізнесу через мережі підставних фірм, підробку фінансових гарантій та участь у державних тендерах на будівництво та зелену енергетику. 17 лютого 1992 року в Мілані затримали Маріо К'єзо. Це був дрібний соціалістичний функціонер, директор міського притулку для літніх людей. Під час обшуку він намагався змити в унітаз $4500, отримані за контракт на прибирання. Це пересічна справа. Вона стала відправною точкою масштабного антикорупційного розслідування в Італії. Лідер соціалістичної партії Беніто Краксі публічно назвав К'єзо злодієм, відщепенцем партії, яка сама по собі нічого спільного з корупцією не має. Після публічної критики з боку лідера партії К'єза погодився співпрацювати зі слідством і дав свідчення, які розкрили системну корупцію на національному рівні. Розслідування, яке очолив суддя Антоніо Ді П'єтро, швидко поширилося по країні, запустивши ефект доміно серед політиків і чиновників. Один чиновник називав імена, ті розповідали про інших. Слідство вийшло далеко за межі Мілана. До березня 1993 року 7 людей, яких мали допитати як підозрюваних, позбавили себе життя.
Наприкінці того ж року поліція відстежила понад 620 мільярдів лір хабарів, або 394 мільйони доларів, виплачених політикам. Загалом заарештували близько 4800 осіб. У певний момент більше половини членів італійського парламенту перебували під слідством. Понад 400 міських і районних рад розпустили через звинувачення в корупції. Коли стало зрозуміло, що масштаб скандалу нищівний, влада спробувала зупинити розслідування законодавчим шляхом. У березні 93-го уряд підготував декрет, який дозволяв замінити кримінальні обвинувачення за хабарництво адміністративними, що фактично означало амністію для більшості підозрюваних. По країні прокотилися масові протести. Президент республіки Оскар Луїджі Скальфаро відмовився підписати декрет, визнавши його неконституційним. Далі був новий скандал, уже на суму 250 мільйонів доларів, пов'язаний із держкомпанією Ені. Йшлося про справу Ені Монт, спільне підприємство державної Ені та приватного хімічного гіганта Монтедісон, при злитті і подальшому продажу якого, за оцінками слідчих, понад 90 мільйонів доларів відкатів осіли в кишенях провідних політиків, включно з двома колишніми прем'єрами. Вибори 1994 року стали настільки революційними, що їх офіційно вважають кінцем Першої республіки Італії. Вони відкрили нову еру і нових політиків, зокрема медіамагната і популіста Сільвіо Берлусконі. Незважаючи на масштаб, результат був суперечливим. Більше половини з приблизно 3000 заарештованих у підсумку уникли покарання через спливання строків давності справи. Розслідування зруйнувало партії, але не зруйнувало систему, яка породжувала корупцію. Суди залишились повільними, процесуальні лазівки та політичні практики із часом частково відтворилися в нових елітах. Після краху старої партійної системи Італія спробувала змінити політичні правила гри. У 1993 році референдум запровадив змішану виборчу систему замість майже повністю пропорційної. Мета була очевидною – зменшити фрагментацію парламенту, послабити владу партійних апаратів і зробити уряд стабільнішим. Пізніше, у 2014 році, Італія також фактично відмовилася від прямого державного фінансування партій, ставши однією з небагатьох країн у Євросоюзі із такою моделлю. Показово, що після вибуху скандалу «Мані Пуліте» – «Чисті руки» питання корупції поступово зникло з центру італійського політичного порядку денного, хоча сама проблема нікуди не поділася. Із 1995 року, відколи Transparency International почала публікувати індекс прийняття корупції, Італія стабільно демонструвала один із найгірших результатів серед західноєвропейських країн. Найнижчий показник країна отримала у 2010 році – лише 39 балів зі 100. У 2025 році Італія має 53 бали, що все ще нижче середнього показника по ЄС, який коливається на рівні близько 64 балів. Із 2010 по 2014 Італія займала із 69 по 72 місце за рівнем корупції. Потім ситуація почала покращуватися. У 2025-му вона вже була на 52-му місці, але це найгірший показник серед країн Західної Європи. Тож, попри окремі реформи, Італія так і не змогла повністю усунути системні стимули для політичної корупції та затягування правосуддя. Італійська корупція історично мала набагато темніший зворотний бік – прямий зв'язок із організованою злочинністю. Антикорупційна операція «Чисті руки» не лише зруйнувала стару політичну систему Італії, а й довела, що мафія була системним партнером вищих політичних кіл у Римі. Розслідування виявили, що кримінальні синдикати роками фінансували виборчі кампанії топ-політиків в обмін на державні тендери, податкові послаблення та коригування судових вироків через лояльних суддів. Саме після того, як держава спробувала перервати ці зв'язки, мафія оголосила Італії відкриту війну, влаштувавши серію терактів і вбивши у 1992 році провідних антимафіозних суддів Джованні Фальконе та Паоло Борселіно.
Цей вибух насильства змусив італійське правосуддя виробити унікальні, найбільш жорсткі у Європі механізми боротьби з синдикатами, які діють і сьогодні. Прямим наслідком краху старої партійної системи після скандалу стала поява Сільвіо Берлусконі, прем'єр-міністра Італії та одного із найзаможніших медіамагнатів. Християнські демократи та соціалісти втратили довіру виборців, а традиційний правоцентристський табір фактично розпався. Утворився політичний вакуум, який Берлусконі заповнив за допомогою власної бізнес-імперії та медіа. У 1994 році він створив партію «Форза Італія» – «Вперед, Італія», яка будувалася як корпоративний політичний проєкт. Організаційну структуру забезпечував холдинг Фінінвест, а головним інструментом мобілізації стали телевізійні канали Медіасет. На той момент медіаактиви Берлусконі охоплювали 90% італійської телеаудиторії. Вперше у великій західній демократії власник медіаімперії напряму перетворив телевізійний вплив на політичну владу. Крах старих партій підірвав довіру до професійних політиків, а Берлусконі продав виборцям образ успішного менеджера, який нібито не залежить від корупційних схем, бо вже є мільярдером. Кампанія будувалася насамперед на маркетинговій логіці телебачення: персоналізація, прості меседжі, постійна присутність у медіа та образ людини поза системою. При цьому конфлікт інтересів був очевидним від самого початку. Уже прем'єр Берлусконі одночасно контролював найбільшу приватну медіагрупу країни та мав значний вплив на державного мовника Раї через урядові призначення. У результаті значна частина телевізійного простору опинилася під контролем глави уряду. Рада Європи та міжнародні медіаорганізації роками критикували Італію саме за концентрацію медіавлади в руках прем'єр-міністра. У 2001 році Берлусконі перетворив виборчу кампанію на телевізійний політичний перформанс. У прямому ефірі популярного ток-шоу «Порта a Porta» він підписав контракт з італійцями. 5 конкретних зобов'язань. Перше. Він пообіцяв знизити податкові ставки до 2 рівнів у 23% та 33%. Запровадити інститут квартальних поліцейських для гарантування безпеки в містах, підняти мінімальні пенсії до 516 євро, скоротити безробіття вдвічі за рахунок створення 1,5 мільйона нових робочих місць та запустити щонайменше 40% об'єктів із масштабного плану великого інфраструктурного будівництва. Берлусконі пообіцяв італійцям не висувати свою кандидатуру на наступних виборах, якщо його майбутній уряд провалить виконання бодай 2 із 5 зазначених пунктів. Проте, коли у 2006 році 5-річний прем'єрський термін добіг кінця, він без жодних вагань знову очолив виборчу кампанію, попри те, що незалежні економічні аналітики визнали контракт абсолютно невиконаним. Між 2001 і 2007 роками середнє реальне зростання ВВП Італії становило лише близько 1-2% на рік, приблизно вдвічі менше, ніж у середньому по єврозоні. Обіцяні 2 податкові ставки так і не запровадили, натомість скоригували кількість існуючих ставок, а тиск на платників знизився символічно на 0,1% із 40,7% до 40,6% ВВП. Безробіття впало із 9% до 6,8%, приблизно на третину. Зайнятість зросла приблизно на 1,22 мільйона людей. Але понад 600 тисяч із цих нових місць були робочими місцями нелегальних мігрантів, легалізованих через закон Босі-Фіні. Пенсійне підвищення отримали 1,8 мільйона пенсіонерів із 5,9 мільйона. Щоб виконати обіцянку повністю, знадобилося б від 11 до 17 мільярдів євро на рік, близько 1,5% ВВП. Берлусконі обмежив підвищення лише тим, кому вже виповнилося 70 з доходом домогосподарства не більше 6800 євро на рік. Реально розпочати будівництво інфраструктурних проєктів становило лише 21,4% від запланованого обсягу інвестицій, а не 40%, як обіцялося. Попри анемічне економічне зростання протягом усього десятиліття, виборці фактично не притягували Берлусконі до відповідальності за відсутність реформ, які могли б підвищити підприємницьку активність, виробництво і зайнятість. Паралельно Берлусконі та його уряди систематично просували закони, які критики називали «legge ad personam» – закони під конкретну людину. І йшлося про обмеження повноважень прокуратури та спроби надати імунітет найвищим посадовцям держави. Тобто
Тобто система, яка виникла після антикорупційного вибуху 1990-х, у підсумку не знищила залежність політики від великих грошей і впливу. Вона лише змінила форму. Замість партійної корупції епохи Першої республіки Італія отримала епоху персоналізованої медіаполітики та конфлікту інтересів на найвищому рівні. Осінь 2011 року стала для Італії моментом, коли хронічний борговий тягар та нескінченні політичні скандали навколо Берлусконі підвели економіку до межі фінансового колапсу. Державний борг країни злетів до критичної позначки у 119,6% ВВП, що у грошовому еквіваленті становило 1,9 трильйона євро. Це перевищувало сукупні борги Греції, Ірландії та Португалії разом узятих. Після глобальної рецесії 2008-2009 років італійська економіка повністю втратила динаміку і стагнувала, показуючи символічний ріст у межах від 4 до 0,6% на рік. У цей момент паніку на ринках остаточно легалізували провідні світові рейтингові агенції. Standard & Poor's and Moody's різко знизили суверенний рейтинг країни через слабке економічне зростання та втрату довіри до уряду Берлусконі. Moody's тоді безпрецедентно урізала рейтинг одразу на 3 ступені. Це запустило ланцюгову реакцію. Великі фонди і банки почали масово продавати італійські державні облігації, оскільки за правилами багато інвесторів не можуть тримати папери зі зниженим рейтингом. У листопаді 2011 року дохідність 10-річних облігацій Італії склала 7% річних, що на фінансових ринках вважається сигналом ризику втрати платоспроможності держави. За таких ставок обслуговування боргу стає надалі настільки дорогим, що бюджет починає працювати переважно на виплату відсотків, витісняючи фінансування інших сфер. Європейський центральний банк та міжнародні кредитори дали зрозуміти, що не вірять у здатність уряду стабілізувати ситуацію. Опинившись перед загрозою дефолту, Берлусконі подав у відставку, звільнивши місце для антикризового уряду Маріо Монті, єдиним завданням якого було термінове гасіння пожежі на фінансових ринках. Загалом Берлусконі обіймав посаду прем'єр-міністра 4 рази і провів на ній 9 років. За ці роки Берлусконі пройшов через 35 кримінальних справ за корупцію, ухилення від сплати податків, фальшиву бухгалтерію на суму близько 250 мільйонів євро та розтрату державних коштів на суму понад 5 мільйонів євро. Лише одна справа завершилася реальним вироком у 4 роки ув'язнення за податкове шахрайство у 2013 році. Результати 6 попередніх справ були змінені законами, які ухвалювала його власна парламентська більшість. За підсумками 2009 року ВВП Італії впав на 5,3%. Це стало найглибшим економічним спадом у країні від часів Другої світової війни. Італія опинилася у так званому загубленому десятилітті, так і не повернувшись до докризових показників ВВП навіть через 10 років. Загальний рівень безробіття в Італії під час кризи підскочив до 8,4% у 2010 році та продовжив зростати, пробивши позначку у 12,7% у 2014 році. Справжньою трагедією стала молодь. І якщо між 1994 і 2000 роками середній показник безробіття був 33%, то у 2016-му він досягнув майже 40%. У південних регіонах ситуація була іще гіршою. Молодіжне безробіття там подекуди перевищувало 40%, що призвело до масової еміграції найталановитіших випускників до Великої Британії, Німеччини та США. Фінансова криза загострила проблему неефективності державних інституцій, оскільки кошти продовжували розчинятися у тіньовому секторі. У період 2008-2009 років тіньовий сектор становив від 23 до 27% ВВП, понад 250 мільярдів євро. А за рейтингом сприйняття корупції Transparency International, Італія у 2009 році посіла 63-е місце у світі, опинившись поруч із Кубою. За 20 років із 2000-х італійська економіка стагнувала. Країна поступово втратила конкурентну спроможність відносно єврозони – близько 30% порівняно із Німеччиною.
Останні 15 років накопичила розрив економічного зростання приблизно у 10% з Іспанією, 14% із Францією та 17% з Німеччиною. Основна причина – слабке зростання продуктивності праці. У 2024 році вона залишається нижчою за середнє по Європейському Союзу і значно нижчою за Францію і Німеччину. За той самий період, що Франція підняла продуктивність із 57 до понад 65 доларів за годину роботи, а Німеччина із 56 до майже 69, Італія коливалась між 52 і 55 доларами. Фактично без руху вперед. За даними Організації економічного співробітництва та розвитку, середня реальна річна зарплата в Італії знизилась із приблизно 50 500 доларів у 2000 році до 48 900 доларів у 2023. За той самий час Німеччина зросла із 57 300 доларів до 65 700 доларів. Франція із 49 800 до понад 59 тисяч доларів. Тобто, за чверть століття реальні зарплати в Італії скоротились. Така стагнація придушує внутрішній попит і робить країну менш привабливою для кваліфікованих кадрів. Інший популістичний проєкт – партія Ліга Півночі стверджувала, що економічна продуктивність Півночі підривається перерозподілом коштів центральним урядом на користь бідного півдня. Це зачепило електорат півночі із огляду на десятиліття субсидій і нульовий результат зближення. Але замість того, щоб поставити питання про якість інституцій і реальну причину провалу державних програм, Ліга знайшла простішу відповідь. Засновник партії Умберто Боссі регулярно називав мешканців півдня лінивими паразитами, які живуть за рахунок працьовитих північан. Рекламні матеріали партії зображали північ як продуктивну, а південь – як тягар. Частково це структурна проблема економіки. Близько третини італійських працівників не відповідають вимогам своїх робочих місць. Найвищий показник серед досліджуваних країн, за даними Організації економічного співробітництва та розвитку. Кожен п'ятий вважає себе недостатньо кваліфікованим, тоді як понад третину роботодавців оцінюють як недостатньо підготовлених. Освіта не встигає за потребами продуктивних компаній, а університети слабо сигналізують про реальні компетенції своїх випускників. Другий довгостроковий фактор – демографія. Населення Італії старішає, а народжуваність є однією із найнижчих у Європі – 1,14 дитини на жінку. Населення швидко старішає, а витрати на пенсії вже сягають приблизно 15,6% ВВП проти середнього показника Європейського Союзу у менш ніж 13%. Якщо сьогодні 3 працюючі людини забезпечують 2 непрацюючих, то до 2050 року це співвідношення зрівняється. Через це навантаження на систему лише зростатиме. Якщо сьогодні на 3 працюючих припадає 2 непрацюючих, то до 2050 року співвідношення може наблизитися до 1:1. Це означає повільніше економічне зростання, вищий податковий тиск і дедалі більші витрати держави на соціальну систему. Третя проблема – судова і регуляторна система. Організація економічного співробітництва та розвитку прямо вказує, реформи цивільного судочинства і державного управління мають підтримати бізнес-інвестиції та прискорити реалізацію держпроєктів. Італія стабільно входить до числа країн з найдовшим числом розгляду цивільних і комерційних справ у ЄС. Іноземні інвестори закладають судовий ризик у свої рішення. За даними Світового банку, прямі іноземні інвестиції в Італію у 2024 році становили лише 1,13 ВВП. Нижче, ніж у 2023 році. Світовий середній показник становить 4,17% ВВП. Середній показник Італії з 1970 по 2024 рік лише 0,72% ВВП. Для порівняння, в Іспанії, за даними UNCTAD World Investment Report 2024 року, вхідні прямі іноземні інвестиції становили близько 3,5% ВВП. У Франції – понад 2,5%, у Німеччині – близько 1,2%. Загальний накопичений обсяг прямих іноземних інвестицій Італії – 493,5 мільярда доларів, що для третьої економіки ЄС є відносно скромним показником.
Причина – не відсутність привабливих активів, а якість середовища. Бюрократія, складні погодження та повільні суди підвищують вартість ведення бізнесу і роблять інвестиції менш передбачуваними. За даними індексу верховенства права, Італія посідає 34-те місце у світі серед 143 країн. Проте її реальну проблему ілюструє регіональний зріз. У групі країн Європейського Союзу, Європейської асоціації вільної торгівлі та Північної Америки Італія перебуває в хвості, займаючи 25-те місце із 31. Головним якорем, який тягне країну на дно і не дозволяє піднятися до рівня Німеччини, Франції чи країн півночі Європи, є субіндекс цивільне правосуддя. Найважливіша інституційна проблема, яку Італія не вирішила, це строки давності кримінальних справ. В Італії строк давності досі починає відраховуватися із моменту скоєння злочину і продовжує тікати протягом усього слідства, судового розгляду та апеляцій, без можливості зупинки. Кримінальні провадження у суді першої інстанції тривають у середньому 4-5 років, апеляції додають іще 3. Якщо відповідач може дозволити собі дорогих адвокатів, справу нескладно затягнути до спливу строку. Більшість європейських країн зупиняє перебіг строку давності після пред'явлення обвинувачення або після першого вироку. Лише в Греції та Італії, двох найбільш корумпованих країнах єврозони, судові процеси систематично гільйотинуються під час апеляції. Зловмисник подає апеляцію не для того, щоб виграти справу по суті, а щоб просто дочекатися, поки строк давності сплине. У 2005 році уряд Берлусконі додатково скоротив строки давності. Опозиція жорстко критикувала ці закони, але, прийшовши до влади, не скасувала їх. Звіт Transparency International 2016 року описав італійські правила строків давності як унікально погано спроєктовані. Після багаторічної критики Італія усе ж почала змінювати систему. У 2019 році уряд Джузеппе Конте ухвалив реформу, яка зупиняла перебіг строку давності після вироку суду першої інстанції. А реформа міністерки юстиції Марти Картавії у 2021 році спробувала збалансувати дві проблеми одночасно: не допустити безкінченних процесів, але й не дозволяти уникати покарання виключно через затягування суду. Повільність правосуддя разом із корупцією політиків десятиліттями залишалася одним із головних факторів недовіри італійців до держави. Тривалий брак прозорості та кумівство у владі безпосередньо б'ють по молоді, руйнуючи віру у справедливу кар'єру та меритократію, владу найкращих. Корупція та економічна стагнація, зрештою, трансформувалися у глибоку демографічну кризу. Не бачачи перспектив для чесного розвитку на батьківщині, нове покоління масово обирає еміграцію. Понад 1,3 мільйона італійців офіційно переїхали за кордон між 2012 і 2022 роками. І понад 60% із них молодші за 35 років. На кожного молодого іноземця, що приїжджає до Італії, 9 молодих італійців їдуть. За даними фонду Північно-Східної Ірландії, відтік мізків з Італії коштував країні приблизно 134 мільярди євро між 2011 і 2023 роками. Організація економічного співробітництва і розвитку підтверджує, Італія має один із найвищих показників кваліфікованої еміграції серед розвинених країн і один із найнижчих показників повернення. Для порівняння, серед молодих фахівців, що мігрують між країнами ЄС, лише 1,9% обирають Італію як напрямок, тоді як Німеччина, Велика Британія, Іспанія і Франція приваблюють від 15 до 20% цього потоку. Навіть маленька Данія – 3,2%, Швеція – 3,4%. Проблема відтоку мізків характерна і для інших південноєвропейських країн – Іспанії, Греції, Португалії, але з важливими відмінностями. Іспанія готує більше університетських випускників, ніж її економіка здатна поглинути. І студенти, що виїхали до інших країн ЄС, мають рівень зайнятості на 4% вищий за тих, хто лишився. Але в Іспанії та Португалії принаймні є ефект зворотного повернення. Теплий клімат, нижча вартість життя і цифрові кочівники частково компенсують відтік. В Італії ця компенсація мінімальна. Застаріла система робочих віз, складна бюрократія і повільне оброблення документів роблять країну непривабливою навіть для
некваліфікованих іноземних працівників. Основний інструмент залучення іноземної робочої сили – декрет про потоки. Він щорічно встановлює квоти на в'їзд негромадян ЄС для роботи в Італії. Найбільш абсурдне те, що система працює за принципом «хто перший». Квоти розподіляються у порядку отримання заявок, і в окремих роках усі доступні місця вичерпувалися протягом перших 15 хвилин після відкриття. Із 146 850 авторизованих в'їздів у 2024 році реально видано лише 24 858 дозволів на проживання, менше 17% від квоти. Попередні дані за 2025 рік показують лише 7,9%. Португалія і Греція, де зарплати нижчі або порівняні з Італією, все одно приваблюють більше іноземних фахівців і цифрових кочівників. Просто тому, що там простіше відкрити рахунок, зареєструватись і отримати дозвіл на проживання. У жовтні 2022 року до влади прийшли Джорджа Мелоні і партія «Брати Італії». Мелоні керувала значно поміркованіше, ніж очікувала більшість. Вона не спровокувала конфронтації з ЄС, не розхитала фінанси і не порушила єдність Заходу щодо України. І з позитивного, за 2 роки Мелоні більш ніж вдвічі скоротила бюджетний дефіцит, і він прямує до позначки нижче 3% ВВП у 2026 році. Прибутковість 10-річних державних облігацій впала до 3,7% і тепер майже на тому самому рівні, що і французькі, що свідчить про зростання довіри ринків. На відміну від Берлусконі, Мелоні не позиціонує себе як підприємця, але її уряд реалізував більш конкретний і структурований набір заходів для бізнесу, особливо для малого і середнього. Мелоні розширила програму Industry 4.0, запроваджену ще у 2016 році. Згідно з цією програмою, компанії отримують податковий кредит на інвестиції в нові технологічні активи. Паралельно у 2024 році прийняли Scale Up Act – закон для стартапів, який збільшив податкові відрахування при інвестиціях до 65% для фізичних осіб, подовжив статус інноваційного стартапу до 9 років для компаній із тривалими циклами розробки і надав пільги для акселераторів та інкубаторів. У сфері оподаткування Мелоні запровадила плаский податок, тобто єдину ставку податку для всіх. Уряд підвищив поріг пласкої ставки 15% для фрілансерів і підприємців фіз-осіб. Для нового бізнесу у перші 5 років діє ставка 5%. Під час реформи прибуткового податку у 2024 році кількість ставок скоротили із 4 до 3. Тепер ставка 23% застосовується до доходів до 28 тисяч євро на рік, замість колишніх 15 тисяч. Другий захід – зниження соціальних внесків із зарплати на 7% для доходів до 25 тисяч євро і на 6% для доходів до 35 тисяч євро. На практиці це дало в середньому приблизно плюс 100 євро на місяць для близько 14 мільйонів працівників. Однак, попри задекларовану мету знизити податки, фактичний податковий тиск у 2025 році зріс до 43,1% ВВП із 41,4% у 2023, і це найвищий рівень за кілька років. Так сталося тому, що податкові і внескові надходження зросли на 4,2%, тоді як номінальний ВВП лише на 2,5%. Інакше кажучи, держава забрала з економіки більший приріст, ніж економіка додатково виробила. Попри ці заходи, Організація економічного співробітництва і розвитку у звіті фіксує: бар'єри для торгівлі послугами залишаються значними, регулювання стримує конкуренцію у вільних професіях і сервісних секторах, а продуктивність праці надалі слабшає. Це відображається у темпах зростання. Якщо у 2022 році, коли Мелоні прийшла до влади, ВВП Італії зростав на 4,8%, то далі темпи впали до 1% у 23-му і 0,7% у 24-му. У 25-му році зростання Італії становило лише
0,5%. Нижче за Францію, там було 0,8%. І значно нижче за Іспанію, там було 2,8%. Найдорожча і найзаплутаніша сторінка правління Мелоні – Національний план відновлення і стійкості. Це найбільший обсяг виділених коштів ЄС для будь-якої країни за всю історію програми. Загальна виділена сума для Італії у 2019 році – 71,8 мільярда євро грантами і 122,6 мільярда євро позиками. Разом 194,4 мільярда євро або 10,8% ВВП країни. Станом на серпень 2025 року Італія витратила лише 44,2% від цих коштів – 86 мільярдів євро. Поглинання Італією коштів структурних фондів ЄС за попередній цикл з 2014 по 2020 склало 60%, третій найнижчий показник у ЄС. Італія виконує необхідні реформи для отримання траншів, але бюрократія і обмежена спроможність управління не дають освоїти гроші вчасно. Кошти ЄС розпорошені по дрібних місцевих проєктах із мінімальним економічним ефектом, на відміну від цільового підходу, наприклад, Іспанії, яка спрямовувала їх на підтримку інновацій бізнесу. Економісти попереджають, що без цих фондів Італія могла б уже перебувати в рецесії. Організація економічного співробітництва і розвитку у квітневому звіті 26-го року констатує, бар'єри для торгівлі послугами в Італії залишаються значними порівняно з іншими країнами організації. Продуктивність зростає слабко через регулювання, що придушує конкуренцію, особливо у вільних професіях і профільних послугах. Необхідні реформи для зниження бар'єрів входу в сервісні сектори і відкриття концесій до публічних тендерів. Попри все це, у Італії є сектори, що справді працюють, і їхній успіх не пов'язаний із державною підтримкою, а скоріш виник всупереч державній неефективності. Наприклад, малий і середній бізнес північно-східної Італії, так звана Третя Італія, Емілія-Романья, Венеція, Тоскана, туристичні регіони, які живуть за рахунок тисячі невеликих сімейних підприємств, що спеціалізуються на якісних нішевих продуктах – шкіряних виробах, меблях, механіці, кераміці, харчових продуктах. Це модель, яка виникла знизу, без великих державних програм, і показала довгострокову стійкість. У 1987 році Італія обігнала Велику Британію за розміром економіки і стала четвертою у світі, саме завдяки другому економічному диву, що тримався на малому і середньому бізнесі. Зараз Італія входить до п'ятірки найвідвідуваніших країн світу і заробляє на цьому десятки мільярдів євро щороку. На перший погляд, Україна та Італія існують у абсолютно різних географічних та культурних координатах. Проте структура їхніх внутрішніх викликів від держави, захопленої вузькими групами інтересів, до хронічної корупції та зліту популістів, виявляє разючу схожість. Італійський досвід доводить, що навіть найгучніше розслідування без фундаментальної інституційної реформи не здатне змінити систему. Епохальна антикорупційна кампанія початку 1990-х розгромила старі політичні еліти. Проте через відсутність системних правових змін понад половина із 3000 заарештованих функціонерів уникла реального покарання через банальні юридичні лазівки та сплив строків давності. Цей зазор дозволив Сільвіо Берлусконі прийти до влади та роками перекроювати законодавство під свої судові справи. Для сучасної України це дзеркало є більш ніж актуальним. Спроби обмежити незалежність НАБУ і САП через розширення повноважень Генерального прокурора у липні 25-го року, які викликали жорстку критику Єврокомісії та масові протести всередині країни, наочно ілюструють, що тиск на антикорупційні органи нікуди не зник. Ба більше, проблема строків давності є не технічною деталлю, а летальною лазівкою, що прямо перегукуються із попередженнями Єврокомісії щодо України, де процесуальні норми про автоматичне закриття справ на етапі досудового розслідування уже призвели до руйнації кількох резонансних кейсів, перетворюючи правосуддя на імітацію. Інший критичний урок стосується фінансових вливань.
Субсидії без працюючих інституцій неспроможні розвивати регіони. Попри сотні мільярдів євро, закачаних у південь протягом другої половини ХХ століття, реального зближення із промисловою північчю не відбулося, а рівень доходів там залишився на рівні сторічної давності. Рим зробив ставку на мобільний фінансовий капітал замість довгострокових інвестицій у людський потенціал, освіту та соціальні інститути, унаслідок чого виділені кошти розчинилися в корупційних схемах і будівництві збиткових соборів у пустелі. Для України у контексті майбутнього масштабного повоєнного відновлення це найсерйозніша пересторога. Без прозорої судової системи та незалежної антикорупційної архітектури іноземна допомога ризикує перетворитися на нескінченне латання дірок і проєкти на папері, які лише консервуватимуть відставання замість стимулювання самодостатнього економічного зростання. Після краху старої системи італійські виборці десятиліттями голосували за нові обличчя від Берлусконі до коміка Грілло, які будували свої кампанії на використанні суспільного гніву, протиставленні чесного народу та корумпованої еліти, але так і не спромоглися збудувати нові правила гри. Для України, яка прагне ухвалити амбітні рішення та умовно закрити переговори про вступ до ЄС до кінця 2028 року, антикорупційні гасла під час виборів мають нарешті поступитися місцем реальному кадровому та структурному посиленню правоохоронної системи. Головна перевага міланських прокурорів на чолі з Антоніо Ді П'єтро полягала у їхній реальній автономії, тоді як в Україні посада генерального прокурора досі несе в собі ризики політизації. На відміну від Італії, яка мала розслідування, але не мала системного захисту від контратаки еліт, Україна вже збудувала унікальну тріаду у вигляді НАБУ, САП та ВАКС. Проте для стабільності цих органів міжнародні партнери мають жорстко прив'язати фінансову допомогу до реального списку обвинувальних вироків щодо корумпованих топ-чиновників. Утім, ключова та найбільш обнадійлива різниця між сучасною Україною та Італією 90-х років полягає у наявності зрілого активного громадянського суспільства. Українські профільні громадські організації, незалежні журналісти-розслідувачі та активісти стали повноцінним елементом загальнонаціональної антикорупційної архітектури, спроможним ефективно тиснути на владу та зупиняти деструктивні законодавчі ініціативи. Як це відбулося під час кризи навколо закону про незалежність НАБУ влітку 25-го року. Цей внутрішній імунітет у поєднанні із жорсткими рамковими вимогами Брюсселя дає Україні історичний шанс не повторити італійських помилок. Погоджений на 2026 рік 10-пунктовий план правових реформ та інтеграційна структура із 33 розділів чітко вказують, що європейський рух оцінюватиметься не кількістю ухвалених декларацій, а реальною незалежністю суддів та невідворотністю покарання. Італійський досвід 30-річної стагнації доводить, що знищення старої корупційної системи без миттєвого зведення міцних інституційних стін лише звільняє плацдарм для появи нових популістичних політиків. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії НЕД. НЕД може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2026 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям. А також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут. Адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі.